прибирали територію за власною ініціативою та отримали за це адміністративне порушення. Минулої суботи жителі Ужгорода вийшли на толоку, але замість вдячності можуть заплатити штраф, який сягає від 50 до 1700 гривень. Це наслідок проблеми відсутності реально діючої такої якоїсь методики із стихійними сміттєзалишами, великогабаритним сміттям. Вже давно говориться, і АВИ, наскільки знаю, йшло на зустріч, вони готові встановити в місті великі такі п'ятикубові залізні баки, в місцях, де якраз дуже багато сміття в різних частинах міста. Чи сплачуватимуть містяни ці кошти, ще буде вирішувати адмінкомісія. А в міській раді пояснили, що проблема тільки в тому, що ініціатори прибирання не повідомили про свій суботник. Це чудові справи, дійсно. Мешканці нам допомагають, але є як початок, так і закінчення цієї процедури. Тобто скласти сміття, чи листя, чи прибирання – це є одна частина, зовсім інша частина – це повністю її вивезти. Тому перед початком таких робіт, як правило, заздалегідь повідомляють. Власне, на сесії саме внесли зміни до програми охорони навколишнього середовища 2018-2022 років. Другий етап передбачає фінансування з міського бюджету на понад 1 150 000 гривень у цьому році та понад 1 366 000 гривень у наступному. Для того, щоб їх хтось повинен збирати і вивозити на полігон твердих побутових відходів. За ці всі речі потрібно сплачувати кошти. Тому, відповідно, ведеться робота з мешканцями міста, з юридичними, з фізичними особами, для того, щоб вони заключали угоди з товариством АВИ, для того, щоб вони мали кошти для здійснення цієї роботи. Депутати підняли і розмір статутного капіталу комунального підприємства «Водоканал» на майже 620 тисяч гривень. Тож зараз він складає понад 98 мільйонів 646 тисяч гривень. Борг підприємства перед Закарпаття Обленерго – близько 2 мільйони гривень. Закупляється нове обладнання, робиться різні поточні ремонти та капітальні. «Водоканал» частково борг появляється в зв'язку з тим, що невеличка частина мешканців по тих чи інших причинам не в повній мірі оплачують за спожиту воду і за водовідведення. Різниця в тарифах за надані послуги і в зв'язку з тим, що час від часу піднімається вартість електроенергії, а тарифи запізнюються з підняттям. А от у садочках Ужгорода з'являться медичні кабінети у рамках грантових проєктів транскордонного співробітництва зі Словаччиною. Українсько-румунський проєкт передбачає встановлення камер відеоспостереження. Ці ініціативи двосторонні, зокрема з міського бюджету передбачається фінансування до 10%.